цей дуже рейтинговий кандидат в президенти написав таку обіцянку народу на рекламному плакаті. Вибачте за те, що я це повторю. Все буде зашибісь. Ви знаєте, у мене до нього є всього три питання. Питання номер один. Як виглядає стан зашибісь? З яких пунктів складена ця програма? Що буде втілено в життя? І що ми від цього всі отримаємо? Пункт номер два. Як програма «Все буде зашибісь» буде для кожної людини виглядати? Що людина від цього отримає? І як вона вийде з цього патового стану? А третє питання ще простіше. Чи не здається цьому кандидату в президенти, що нас вже і так ввели в стан зашибісь? І якщо ще таку програму виконати, то у нас просто вже не залишиться навіть шансу.